Оплесків не буде. Сухо і скупо, немов суддя злочинцеві, вимовив Андрій Андрійович. Коли сказати правду, стаття мені в основному не сподобалася. Щось у ній є недосказане, завуальоване, заокруглене. Немов і нахвалявся автор розказати, але не вистачило чи духу, чи фактів, чи вміння. Автори, делікатно поправив Володя. Кутенко, немов і не чув того уточнення, тієї зауваги. Ось, комуністи говорили про... А хто саме? Як говорили? Це основний недолік. А ще таке враження, немов хтось механічно, безбожно змішав два жанри – нарису і сухого звіту. Ось. І знову замовк, повернувши руки на стіл у звичну позу. Диво дивне. Обома оцінками Володя був незадоволений. Солодкий сироп віки не смакував, а густий гіркий напій Кутенка просто засмучував. Віка не могла знайти недоліку, а Кутенко не спромігся розшукати і крихти цікавого. І знову почувався капуста переполовиненим. У душі десь приховувалась, але не хотіла виринати на поверхню згода з Кутенком. Та все ж і тон, і манера Андрія дратували, озброювали капусту проти цього небезталанного пом'ятого журналіста, який, коли розібратися, незадоволений не так звітом у газеті, як тим, що твориться в його душі. Мучив Володю і його перший крок керівний, а вже ж невдалий. Замість того, щоб показати по-справжньому своє перо, почав з дріб'язкового, формального. Столи, бачте, захаращені. Андрій Андрійович хоч і дивився пильно на свої сплетені руки, а теж думав про молодого Зава. Окрім пихи, насуплених брів та гострого носа, нічого ще не помітив Кутенко. Та скоро присмирієш. Віка заколисає медослівними промовами. Приспить твою пильність. З першої миті почала ласитись солодкомовно. Андрій несподівано повернувся до розкритикованого. Що, не подобається? Як вам сказати? А ви кажіть, що думаєте, як я. Супряга з гармидером, звіт, коли казати правду, мені теж не подобається. Та більше непокоїть ось що. Мені здалося, не стаття наша з гармашем вам не до шмиги, а собою ви невдоволені. Кутенко несподівано ожвавів, погасив сигарету, витягнув нову, квапливо запалив, нервово затягся. Цікава розмова. Це диви. Він підвівся, пройшовся по досить просторому кабінету, зупинився перед молодим Завом і відверто розглядав його статуру, немов знайшов нарешті сутність незбагненного ще мить тому. «Що ви за Аден, як кажуть галичани?» Дивакуватість Андрія Андрійовича все більше і більше наводила капусту на думку. Це непроста людина. Треба погортати підшивку, почитати ті нечисленні статті за його підписом, як помітив оце, знайомлячись із підшивкою газети. Не знав капуста, чим би скінчився той діалог, та Володимира покликали до редактора. Редактор мовчки кивнув на вітання. «Слухай, капуста, у нас тут виникла думка. Та ти сідай. Розмова, може, затягнеться. Днями звітно-виборні збори в нашій парторганізації. Ну і розумієш, ти прийшов з курсів при республіканській партшколі. Директивні органи надіслали на завідуючого відділом партійного життя». Та й анкета підказала. В армії на комсомольській і партійній роботі. Словом, бути тобі комісаром. Ранувато.
«Молодий ще», – тільки й видавив із себе Володя. «Гайдар зовсім юним командував полком. Тож Гайдар. Треба ще вгвинтитись у редакційне життя». «Ну і угвинчуйся собі на здоров'я, чого там? Писати, видно, вмієш. Звіт із зборів залізобетонний, отже, то це ж погано. А щодо секретарювання, не кокетуй». І наголосив: «Є думка». «А що таке є думка, ти знаєш». Ні пафосу в голосі, ні змісту внутрішнього, ні творчого вогника, не кажучи вже про журналістську пристрасть, той шал юначий, котрого чекали молоді комуністи, а організація їхня була в основному молода, нічим цим не почастував секретар з професіональним газетярським прізвищем. Головував Микола Вікторович. Поклавши перед собою годинника, звично зупиняв ораторів на півслові, коли ті дозволяли собі порушувати регламент. Правда, пожвавішали люди, коли голова оголосив підготуватися Елеонорі Микитівні. Нахилився Володя до затурканого відповідального секретаря, чому так ожвавів зал, коли сваха назвав ім'я Елеонори. Бо геть усі цикають на її виступ, як на концерті цікає люд виходу Аркадія Райкіна з Цитарапуньки зі Степселем. «Розвеселити Микитівна може!» Капуста згадав, як під вікном вона так пристрасно, з пафосом, оповідала про ідеальне виховання своєї доці Леокадії. А оце недавничко прокотилася чутка, ніби їхня діва явилась додому не порожньою, привезла з кишенева цнотливій мамі байстрюка. Все та діва, котра, за висловом Елі, не розуміла сутності чоловічого доторку до жінки. Було б краще, аби розуміла. Слово забирає товаришка Запритіліна. Елеонора Микитівна картинно підвелася. І враз стало затісно в кабінеті редактора, де завжди проходили збори, наради, летучки, засідання партійного бюро. Статура її справді вражала своєю безвимірною круглістю, ба неосяжністю. Худорлявий кореспондент «Правди України», що в устах власної дружини проходив як Петрович, поруч з величною Елеонорою здавався якимось привіском, наче підверстка в газеті, невеличка інформація під солідною статтею. Одне слово, почувався вельми незатишно, коли його значно більша половина схопила широкими долонями трибуну. Худенький і весь зморщений повсякденними нелегкими пошуками всіляких негідників, казнокрадів, перелюбців, бюрократів, шахраїв, базік, хапуг, ворюг, він став ще непримітнішим. Як і головуючий сваха, увібрав голову в плечі, немов чекаючи удару. «Ну що ти сьогодні зморозиш?» Елеонора Микитівна не була б сама собою, коли б не вичекала хвилю по словах голови. Потім обвела значущим поглядом членів президії, немов закликаючи у спільники її майбутніх словесних візій, і відкашлялась артистично і інтелігентно. «Я зі всією відповідальністю і гострою непримиримістю мушу заявити сьогодні. Хотіла сказати товаришу Свасі особисто, але передумала. І скажу при всіх конфіденціально. Довіра до людини, а тим паче до творчої, понад усе. Якщо вже ми самі собі перестанемо довіряти, а що робить шановний Микола Вікторович? Він працює і за чергового, і за літературного редактора, і за коректора навіть. Чому ви, Микола Вікторовичу, до всіх ставитесь з незрозумілим і образливим пієтетом? Ви, товаришу Гранкін, замість того, щоби безпідставно реготати, взяли б
та до доповіді краще підготувались. А то пробубніли, мовдяк, і сидите спокійно, добре знаючи, вас більше не оберуть секретарем. Ми мусимо сьогодні обрати таку кандидатуру. Чого ви знову, пробачте, витрішки продаєте? Плакати треба, а не сміятись. А як смісно, шановна Еленора Микитівна, що тоді? Кинув репліку відповідальний секретар. Ораторка зробила паузу, дослухавши до кінця шепелявого Семена Семеновича. То смійтесь, коли вам смісно. Комусь хочеться мене збити з пантелику. Але не розраховуйте на легкий а-ля фуршет, не на ту напали. Коли хочете, то я зі всією відповідальністю заявляю. У нас нині цілий розсадник затискувачів критики. Навіть спокійний і завбачливий голова зборів не утримався від спокуси запитати ораторку, а чи не можна без натяків. Називайте прізвище, вказуйте факти. Гаразд, з пафосом сказала, о ні, не сказала, а продекламувала, проголосила, як печаткою пропечатала. І повторила ще з більшою помпою, обіцяючи слухачам таке, чого вони ще не чували в цьому залі. Гаразд! При цьому володарка могутнього торсу так кресанула поглядом по голові зборів, кинжальним вогнем полоснула по овсянку, що ті сиділи до кінця пристрасної промови ані чи чирк. Та й увесь зал при цьому. Зал завмер. Ніхто не смів зробити, бодай, легенький шерих, видихнути пару з уст. Якщо існує колективний гіпноз, то це був він. Якщо буває колективне заціпеніння, то якраз воно сталося в ту мить в одноповерховому будинку редакції обласної газети. Минула важка, дзвінка і до одурманіння, очманіння довга хвилина. І все ж знайшлася людина серед них, що вивела заціпеніння людей. Це був сваха. Миколі Вікторовичу нічого розумнішого не прийшло в заклопотану, затуркану голову, як наказати своєму кулакові добряче трахнути по столу і видобути єдине слово «перерив», вимовив для виразності російською мовою. Приголомшена ораторка не могла збагнути, чому така мертва тиша зацарювала після того, як вона проголосила ще одне іноземне словечко. Чому саме під час її виступу перерва? Усі вийшли з редакторського кабінету. Залишилися лише двоє – ораторка і старша друкарка з прізвищем Пазуха. Еля завжди робила наголос на букві «У». Елеонора Микитівна заворушила перепічкуватими губами, але звуку ніякого не видобулося. «Не треба нічого говорити», – діловито порадила Галька Пазуха. Знову Теля влипла зі своєю любов'ю до іноземщини. Галька поквапом пояснила значення того словечка. І тут округла, опецькувата, рихла і розпливчаста подруга гепнула на витертий старенький килим. Може, не зовсім гепнула, бо Галька стояла на стражі і загальмувала падіння своїми вправними до всіляких несподіванок руками. Кинулася до графина, набрала в рота води і щедро бризнула на округле, перекошене жахом, гарбузоподібне обличчя. Та до тями так і не привела. Тоді вискочила в приймальню і шепнула перший ліпший, кого побачила, дзвонив швидку допомогу, негайно, карету. А сама стала на чатах з вигостреними очима, аби ніхто з цікавих не побачив розпластану на килимі купу живого тіла, яке належало аматорці нещадної, безкомпромісної критики. Галька Пазуха, хоч і займала в редакції скромну посаду старшої друкарки, чи, як охрестив сваха, завідувачка друкарським бюро,
але з нею охоче спілкувалося усе жіноцтво редакції. Товаришувала і Віка Веселовзорова, яка зараз шаленою діловитістю видзвонювала швидку допомогу. В усіх житейських премудрощах, у прозі повсякденній, пазуха була далебі незамінною. Нікого не подивувала й та обставина, що побіля зомлілої ораторки опинилася саме вона. Решта жіноцтва з нетерпінням очікувала, що ж буде далі. А далі приїхала швидка допомога, зашмульгана карета, і старенький доктор Перліс у ній, знаний в редакції своїми статтями під рубрикою «Будьмо здорові». «Хто?» – коротко кинув. «Еля», – лаконічно відповіла пазуха. «Еля?» З доктором до кабінету хотів юркнути чоловік Елеонори Микитівни, гроза нечистивців, на смерть переляканий Петрович. Але Галька пазуха стала на шляху, як фортеця. Окрім лікаря, усім іншим зась. Правда, до лікарів вона зарахувала і двох дебелих молодиків, що недбало тягли порожні носилки, іронічно позиркуючи на цікавих, трошки спантеличених журналістів. За хвилину ті могутні чолов'яги з волячими шиями і кислими обличчями, хто ж сподівався на таку вагу журналістки, пронесли через мовчазну юрбу, накрита простирадлом, Елеоноре могуття. За носилками подріботів вкрай затурканий Петрович, який у ту мить аж ніяк не був схожим на борця з хапугами і казнокрадами. Коли відновилися збори, зніяковілий голова довго кахукав без потреби в кулак, потім видавив із себе і сміх, і гріх. І все ж цей випадок мусить послужити нам живим уроком. Вживаєш слово в усній чи письмовій формі, знай, що говориш. Зазирни в словничок, коли тобі дуже вже заманулося ляснути іноземщиною. Ну що ж, продовжимо обговорення доповіді секретаря партійної організації. І коли назвали кандидатуру Володі в партійне бюро, він підвівся не формально зробити самовідвід, а прокоментувати його. Для мене, як і для кожного комуніста, велика честь бути обраним до складу нового партійного бюро. Але скажу вам щиро, а чи найкращу кандидатуру ви пропонуєте? Ви моїх якостей працівника ще не знаєте. До того ж, зараз дуже важко у відділі з відомих всім причин. Та й побут мій не влаштований. Я вирішив продовжувати. І десь у закамарках душі капуста погоджувався з ним. Такий зелений ти, Володю, ой, зелений. Хіба не траплялося? Читаєш газету і спотикаєшся об якесь дивне незрозуміле слово. Навіть почервонієш при тому. Побіжиш в бібліотеку і тишком-нишком, аби не привернути уваги колег надто кутенка, словника гортаєш. Журналіст мусить мати систематичну освіту, а хто не має, негайно хай оформляється в інститут. Так і сказав на останніх зборах редакційний ерудит гвардії старшина Гутентаг. Треба оформлятися. Ось приїде Марина, студентка. Разом будуть поглиблювати свої знання. А триб редакційний крутився далі. Ораторка Елеонора Микитівна підкинула поживу гумористам. 3 тижні пролежала в лікарні. Вийшовши негайно, безстрашно і самозабутньо написала пояснювальну записку у партбюро редакції. Все життя вона вважала, що вжите слово в перекладі на українську «формаліст». І знову хиталися стіни від сміху газетярського. Хоч що б там хто казав, а знову героїною стала одержима Еля, неповторна і невичерпна, у захопленні своїми конфіденціальними пієтетами. Мабуть, нудно жилося б на білому світі,
якби не було таких от ель на житейських перехрестях. Та греть з ними зелями. Повернемось до Марини. При згадці імені її якось аж млосно стало зеленій капусті. Вчора дзвонила, обіцяла днями на його розсуд один клопіт підкинути. Від нього, додала, залежатиме багато в їхньому житті бутті, власне, їхнє майбутнє. Глава 13. Бібліотекарка поволеньки зайшла, насторожено ступаючи по старенькій килимовій доріжці, якій було стільки літ, скільки й зим. Ні на кого не дивлячись, ні з ким не вітаючись, вона мовчки попрямувала до капусти, в'яло вимовила: «Ось, вам». Він майже вихопив з рук конверта, жадібно зиркнувши на почерк. А вже ж Маринин, з нахилом ліворуч, чіткий, орфографічний. Капусті спокійно подякувати Блюції і відкласти конверта. Може, Кутенко так би і зробив. А Володя, мов красна дівиця, густо почервонів. Віка зауважила той безпосередній вияв чоловічої цноти, усміхнулася багатозначно. Від Марини, напевно. Віка надала своєму голосу відтінку благості, замішаної на байдужості. Але виразні очі кокетки говорили зовсім протилежне. Гріховне ж тіло все напружинилося, немов у молодої левиці, що готується до раптового стрибка. Якби могла, вона б зазирнула в той конвертик і довідалась би про все-все. Днями на розпитування: «А ваша Марина, напевно, дівчина неземної краси?» Капуста відповів стримано: «Для мене гарна». Від Марини. І мовчки, вдячно кивнувши строгій бібліотекарці, ніякого підвівся. Уже взявшись за клямку дверей, кинув на ходу: «Я буду за півгодини». Не міг він читати листа під перехресними поглядами досвідченої в любовних змагах Віки і похмурого відлюдька, недоброзичливо осудливого Кутенка. Осінь війнула на розпашіле обличчя Володимира прохолодою і таким гострим вітром, що йому стало відразу легше. Дихалося гарно. Хотілося залементувати на весь бульвар оцим тітонькам, що чимчикували з очеретяного базару: «Я щасливий, розумієте? Щасливий». Йому як ніколи хотілося жити здоровим життям, може трішечки безжурно, любити цей химерний світ, сповнений щедрим добром і волохатою ненавистю, щирістю і підступністю, радощами і горем, непідробним сміхом і кінецьвітньою тугою. Хотілося самому будувати білий світ, роздмухувати радощі і гасити печалі, робити людям добро і знищувати зло. Сів на лавицю, відклеїв конверта, аби не попсувати листа, і вже не бачив ні тіточок, що йшли на ринок із ринку, нічого не чув. Він пив солодощі, прислані з Києва. Коханий мій, на увесь світ єдиний. І ставлення до тебе, чоловіче, буде іншим, надто жіноцтва. Заплющував очі, повторював слова: «Ми, чоловік і жінка, законні, юридично», підкреслила, виділивши останнє слово, як виділяють на письмі важливіше, суттєвіше. Хочеться йому читати далі, як часом додивлятися солодкий сон, і боязно водночас. Але що ж там далі? Бентежно, бо застерегла: «Не карай мене». Пам'ятаєш ту ніч? У мене тоді аж замакітрилася голова.
може, миттєва непритомність. Всі реалії щезли, розпливлися, розчинилися. І коли я прийшла до тями, зрозуміла. Ти молодший за мене, а виявився далекогляднішим. Ти виявився справжнім мужчиною. Поясню, любий мій, поясню. Коли б сталося те, що могло статися, як би ти почувався нині? Між нами синя далеч, ліси й гаї, степи й ріки. Ти не міг не хвилюватися, будучи віддалеки. А як моя наречена? Як вона там самотиною? А не підкотився там до неї якийсь спритняк? Не думав такого? Зараз не думав. Бо не сталося того, що могло статися, коли кров дзвеніла в обох у скронях. Бо ти ще й мудрий. Коли та шаленість минула, я дивилася на тебе ще знетямлено і незрячо, але вже збагнула, який же ти, Володі, хороший. І за це я тебе кохатиму так, як ще ніхто нікого не кохав. Уже вкотре говорила сама собі, а зараз і тобі скажу. Все життя, день за днем, десятиліття за десятиліттям, до останнього подиху, до останнього поруху серця любитиму. Скажеш, потьмарення зійшло на мене? Дай Боже, щоб воно не сходило з мене все життя, як і любота до тебе, мій Володько, мій, мій і тільки мій. І знай, забилося, заколотилося, заспішило серце вперше в житті от так, коли побачила тебе. Не докоряй, коханий, не говори їх гідно, а як же той, що загинув? Якби я була віруючою, я б стала на коліна перед святим образом і сказала, так забилося, так заколотилося серце в мене, вперше, вперше, вперше. Мій любий, коханий, муже мій жаданий, кажуть, і в такому романтичному стані, як у мене, не буває без прози. Ось вона й почалася в образі моєї сестри Катерини. Так трапилося. Зустрілася вона із солдатом, як наші наступали. Клявся, божився, що любить, а пішов і сліду не лишилося. Ні, слід лишився. Хлопчик у Катерини народився. Може, загинув у першому ж бою. Не встигнув і трикутника прислати Катерині. А може, дружину і діток має десь. А з Катериною хвилинна втіха. От така сумна історія. Мій обов'язок як старшої – прихистити зрозпачену сестру, заопікуватися нею, дати якийсь сховок. Отже, пиши, чи можна розраховувати на приїзд до тебе втрьох? Катерина працюватиме, заслужить кімнату. Чи порядну людину зустріне на житейській дорозі? Не може ж вона осамітнитись на все життя, молода, дужа. Та ще й собою нічогенька, сам побачиш. От така проза. Пиши, коханий мій, чи не приголомшила я тебе таким проханням? Пиши просто, як ти на це дивишся? Сповісти, коли я можу розраховуватись в училищі. Ще й халепа з переводом у ваш педагогічний. Кінчатиму там. Одначе то вже дрібниці. Я довго сміялася, коли ти живописав наше холодне гніздо з пуховиками. Чи витримаю? З тобою все витримаю. Ми ж не з тендітного тіста зліплені. У війну де тільки не спали, і в крижаному снігу, і під холодним осіннім дощем у сирій землянці, і в звичайному курені під сосною, під зеленою. Кінчаю. Треба підготуватись до лекції. До речі, ти ще не говорив про те, що скоро вчительську армію міста поповнить така і така особа. Не забудь. Без роботи я не проживу й дня. Пиши, дзвони чи телеграфуй. Обнімаю, люблю. Не діждуся того дня, коли вже обніму тебе наяву. Твоя Марина. Мимо пробігають, проходять, чимчикують, сновигають, заклопотані і статечні, захекані і врівноважені люди, і нікому немає ніякогісінького діла до капусти.
а вимовила Небовом. Так, ніби між іншим, розумію. Ви як у мріях побували з Мариною. Вікторія Григорівна, ви продумали особистий план на звітно-виборну кампанію? Спитав Капуста, цим самим відрізавши шлях до всіх інтимних розпитувань. Віка стинула худими плечима. Так, я продумала особистий план звітно-виборної кампанії. Підкреслено офіційно і холоднувато, немов образилась на неувагу до неї, як до жінки, доповіла Віка і недбало поклала перед завідуючим два аркушики, поспіхом написаних, без поля, без виділень головного і навіть без інтервалів і абзаців. Володя похмуро глянув на неохайні аркуші, що тхнули тютюном, почав вичитувати, але марно. Той текст, здавалося, був надряпаний отією ратицею, про яку писав Гармидер. Капуста навіть не сподівався від жінки такої відчайдушної розхристаності. «Або акуратно перепишіть, або видрукуйте на машинці», – попросив завідуючий, стримуючи невдоволення. «Ну, знаєте», – Віка гнівно вихопила з рук завідуючого свої каракулі і вимилась із кабінету. Кутенко сьогодні чомусь не сидів, як завжди, склавши руки, а писав. Володя спостерігав за його роботою. Віка вистрочувала свої кореспонденції надиво швидко, як і все робила у щоденній круговерті, у тому числі і залицяння до чоловіків. Не дописувала слова у своїй поквапливості, забувала розставляти потрібні розділові знаки. Це за неї робили друкарки, котрі трошки зналися на грамоті. І за кілька годин шумливо збуджено клала перед начальством статтю і підкреслено шанобливо кланялась на ваш високий суд. Завідуючий читав, а вона мліла, бо ставив на полях знаки оклику і запитання, підкреслював окремі слова й речення, як це робив із задоволенням Левко Іванович у Києві. «Уважно перегляньте», – повертав прочитане Володя. «І, будь ласка, попрацюйте ще уважно над статтею. Що не зрозуміло, будемо вдвох». Вона хмурилась, і чоло її робилося зморшкуватим, додавало її обличчю років з десяток зайвих, хоча й зараз Володя не мав уявлення, скільки насправді веселовзоровій. Питати не питав, а в анкету не зазирав. Знав, росте в неї син забіяка, і Віка майже щодня бігає в школу на погашення конфліктів. Вікторія Григорівна вчитувалась у кожне підкреслене слово. Здавалося, навіть винюхувалася, бурмотіла сама до себе. А вже ж правильно. Як я могла таке нагромузляти? Треба було самі збагнути. Це ж просто. Ні, у вас, Володимира Петровичу, не око, а окомір. І швиденько переписувала, миттю передруковувала, через п'яте-десяте вичитувала і знову врочисто-картинно клала перед завідуючим новий варіант. Сподіваюсь, тепер комар носа не підточить. Але настороженість не проходила, сковувала рухливі губи, енергійні рухи. І коли начальство піднімало ручку для того, щоб поправити якесь слово, Віка вбирала голову в плечі, наче Володимир водив пером не по звичайному рукопису, а різав її знервоване тіло гостро наточеним ножем. Бувало, не витримувала, підкрадалася до правильщика і з-за спини визирала на те осоружне діяння. А вже ж дурниця. Ну як я не помітила, сама дивувалася. Знову поспішаєте, Вікторія Григорівна, говорив терпляче Капуста. Слів у мові нашій багато. А варто вибрати, як відомо, одне єдине, саме те, яке треба, що аж проситься в це речення. Вижловити на ходу перше ліпше. А приблизне в журналістиці не годиться, як ви добре знаєте, і без мене. Андрій Андрійович працював інакше, ніж Віка. Висиджував статті неймовірно довго. Мучився над кожним словом, криктав, стогнав, посвистував, піднімався, швендяв по кабінету, чим завше виводив із рівноваги
імпульсивну віку. Ви, Андрію, пробачте, як маятник. Кутенко на ті зауваги не відповідав. Навіть не удостоював свою колегу поглядом. Ніби нікого в кабінеті й не було, окрім нього. Андрій Андрійович міг довго стояти біля вікна. А то враз повернеться до столу, черкне щось і знову видивляється у вікні. Наче там, на сивому від пилюки вуличному спориші, де граються дітки, черпає слова, які треба віднайти, і мислі, що тікають від нього. А часто густо втопить погляд у чистий аркуш і дивиться на нього до А після словесної розминки, своєрідної гімнастики язика, жінкам завжди стає трохи легше. Увечері Капуста йшов додому окрилений. Думав про Марину і чомусь про майбутніх дітей. А вже ж у них будуть гарні, здорові, розумні діти, як Марина. Марина. Ніколи не думав Володя, що отак зненацька, волею випадку, може увійти в його життя незнана раніше жінка, ввійти навіки. Навіки? А хіба ти не так думав колись про Зосю? Думав, ясна річ. Але тепер, оглядаючись назад, тверезо розмірковуючи, намагаючись бути гранично об'єктивним, бачив різниці між ними і досить таки істотно. Зося була щирою, напрочуд доброю, надиво совісною. Але при всьому тому панівним, мабуть, у неї був раціоналізм, практицизм чи що. Бо на розхресті доріг зненацька вискочила заміж не за абикого, а за капітана. Хірург, кажуть, навіть здібний. За ним, як за кам'яною стіною. А що візьмеш з Володьки? Навіть спеціальності путньої не здобув до війни. Недовчений журналіст середньої ланки. Та ще в додачу масовик, клубний витівник. Марина ж покохала його з першого погляду. Як ото пишуть, зирк і закохалася. Ти, Володю, надійний. І тепер, коли згадує сказане Мариною, її саму, буйнаве волосся, смагляві щоки, синь очей з сумовинкою ледь прихованою, йому до одору млосно стає. Володя вдячний дівчині за те, що неприязнь його матері не похитнула її, не розчарувала, не відштовхнула. Тільки син знає, неприйняття майбутньої невістки – далебі награне, більш фольклорно-традиційне, для годиться. Та цього ж його ясноока не відає. Виходить, і на Марину можна покластися в житті, яким уже звивистим воно не буде. Адже справжня жінка для життя, а не для витребеньок. Що таке жінка? Чував не раз на колодках от сільських філософів. Робоча бджола. Що таке чоловік, мудрували там же, трутень? Може, прямолінійно, спрощено, звульгаризовано трохи. Може, не зовсім і справедливо. Але оте визнання перевагу віддало жінці. Ішов вони широкою вулицею, забудованою приватними будиночками, і згадував-пригадував сільські вуличні колодки, які були найпершим клубом. Зривався несміливо сніжок, лоскотав обличчя, хапав за руки. Завтра треба пошукати в чемодані шкіряні рукавички. Та й шапку, мабуть, варто дістати. Армійську фуражку здасть до сімейного архіву. Вже час переходити на цивільну форму повністю. Ось доносить шинелю, костюм, чоботи. І шукай галстуки, запонки до сорочки, черевики.
згадавши свою велику, як казарма, холодну кімнату, ліжко з безліччю пуховиків, втяг голову в плечі, пошпурив ногою каменюку, що потрапила під ноги. Та й вітер з річки так настирливо бив в обличчя, що аж затулятися став рукавом. Вітри тут рішучі, вриваються з просторів степу вільно і господарюють, як їм заманеться. Зима цього року видалася несподівано холодною, морозяною і сніжною. Старожили не пам'ятали такої холоднечі і такого щедрого снігу. Кажуть, сніг тут завжди випадає і відразу розтає, чи бодай протримається лише кілька днів. Цього ж року влігся надовго. А вже ж незвично для степового краю. Замість цілорічного кружляння пилюки, яка навіть снилася Володі, оце біле-біле диво. І для дітлашні свято. Майстрували саморобні лижі, коньок, натягаючи на дерев'яний цурпалок дротину. І розкошувала хлоп'яча душа тим коньком на одній нозі, виписуючи кренделі на ставку один поперед одного, хизуючись відчайдушними витівками кониками. Особливо, коли неподалеку був ваніло якесь дівчиня або ціле юрмисько дівчаток-школярок. Володя вже звик до свого пухового царства. І його молоде, загартоване у воєнному училищі та на фронті тіло швидко акліматизувалося в таких незвичних умовах. Найбільше дошкуляли хвилини, коли він роздягався і пірнав у пуховики. У ту мить було таке враження, немов голий стрибав у кучгуру снігу чи в проруб на водохреще. Та власне тіло надійно вигрівало пуховики, а вони в свою чергу зберігали тепло до ранку. Отже, жити можна. А як приїде Марина, треба, мабуть, пошукати теплу кімнату, бо завітає і сестра з малюком. Володя мав ключі від сінешніх дверей, тихо відчинив їх, потихеньку пробрався на маленьку кухоньку, де господиня завжди зберігала для нього теплу вечерю. Хоч як пізно повертався з редакції капуста, вечеря чекала. Він потихеньку пожує, тихо, м'яко, мов кішка, беззвучно ступаючи, добирається до свого холодильника і, миттю роздягнувшись, пірнає в те пухове студенне царство. І сьогодні його чекала вечеря. Картопелька його любима смажена. Своя картопелька, з Вінничини привезена. До сусіди ходить господиня і бере по відру через день. Вистачить до весни на сім'ю, що несподівано побільшає. Наступного дня капуста поспішав до телеграфу переказати Марині гроші. Щомісяця в гонорарний день надсилав переказ дружині. Із зарплати не виходило, бо її ледь вистачало за кімнату, харчування. Жилося сутужно. Паляниця хліба коштувала на тому ж очеретяному ринку 200 карбованців. Не доведи, Господи, загубити продуктові картки. Зате бочка вина на 200 літрів, молодого, яке ще не встигло перебродити, і має незвичну для вуха назву «сусло», теж 200. Правда, міськрада обіцяє кімнату. На більше він і не претендує. При зустрічі знайомі запитували один одного: «Ти вже одержав кімнату?» Слово «квартира» в повоєнному лексиконі просто не існувало. Пославши переказ, повернувся в редакцію, де застав незвично усміхнену Люцію з телеграфним бланком у руках. «Танцюйте, Володимире Петровичу!» Він вихопив бланк, пробіг очима. «Марина! Марина їде!» Капуста підхопив Люцію, строгу, аскетичного складу стару діву, і закружляв у коридорі. На ту подію нагодилася всюди суща Елеонора Микитівна, яка театрально підняла брови. «Що за камуфлет?» «Камуфлет, Елеонора Микитівна! Марина приїздить! Справжній камуфлет!» «Володимира Петровичу!» Випускниця Інституту театрального мистецтва витягла губи. «Я вас сердечно гратулюю.
як сказали б древні греки, «Віва капуста! Те морітурі салютант!» Капуста почервонів. Йому незручно було за любителькою іноземних словес. То був відомий салют, яким вітали не греки, а гладіатори римського імператора. «Хай живе Цезар! Ті, що йдуть на смерть, вітають тебе!» А на яку смертельну небезпеку наражається Еля? Попросив машину в підвалюка. «Скажи овсянку». Семен Семенович вдавано зітхнув. «Все менше й менше залишається переконаних холостяків. Сказив останнє проста й парубоцтво. З ким я тепер в голубий Дунай сновигатиму? З Кутенком? Так йому в боргу за не дають, бо він під боцками плентається. Ехе-хе-хе-хе. Був чоловік, і, мов, корова язиком злизала. Як будеш влаштовувати новосілля, не забудь холостяка, хоч з пообідаю на дурняк». Узнавши, що Марина приїздить із сестрою, холостяк наполіг, і він поїде зустрічати. «Може, у твоєї Марини така сестра, що переверне душу закоренілого холостяка?» Мороз нахрапом хапав за вуха, підфарбовував щоки, а сніг валив, мов найнявся. Наче не в південному краї те діялося, а десь на півночі. В шинельці воно й не дуже, щоб дуже. Та й колега його вистрибував на пероні у своєму вітром підбитому осінньому пальтичку, якому бозна скільки літ. Нарешті поїзд, долаючи сніги, важко чмихаючи парою, таки добрався до кінечної станції, хоча із солідним запізненням. Нетерпляче вичекавши, коли люд витряситься з третього вагона, Володя кинувся всередину. В коридорі стояло його синьоке щастя в пуховій хустці, з припухлими губами і трохи розгубленим поглядом. «Володька!» Поворухнулися ті повні, жадані, трохи примхливі губи. І коли в купе кашлянула жінка, може, час уже й прокинутися від хмільного зачманіння, Овсянко без видимої потреби кахикнув у кулак. Марина поспішно ойкнула, винувато, хоча й з жалем, зняла руки з Володиних плечей. «Ось, Катерина!» А тут же не один дядько. Он визирає з-за спини ще хтось. Але той чомусь не виціловується з його тіткою, як цей. Володя подав руку і обережно потиснув ручення сестри, навдивовижу худеньке й кволе. Володимир повернувся до Овсянка. «Мій колега, знайомтесь». «Семен», – виказав своє ім'я Овсянко двічі, Марині й Катерині. «Давайте, що тут у вас? Бо скоро в тупик потягнуть вагони». Клунків усім вистачило. Семен Семенович ухитрився схопити аж два і був нагороджений, хоча і насмішкуватим, але вдячним поглядом Катерини. Коли утерментували клунки, вмостили на передні сидіння Катерину з хлопчиком, Семен по-джентльменськи поклонився. «Ну, хай состить, я автобусом доберусь». Марина рішуче запротестувала. І за якусь мить вони всі рушили за метіль. З горем пополам дочмихали таки. Позносили речі в кухоньку, розглянулись. Було затісно, зате тепло й затишно. Дивувалися гості, як господиня у такій тіскотняві зуміла розсадити усіх за столик, в центрі якого парувала і дражнила ніздрі картопля. «Моя знаменита легендарна бараболя», шепнув Володя на вушко Марині. Катрусине дитя за всю дорогу ні разу не запхикало. І тепер ані скілечки не здивувалося переміні місця свого перебування. Вагон так вагон, кухонька так кухонька. Спокійно сиділо за столом
і вплітала смачну гарячу картоплю. «Вибачайте, солі ні грама немає», – забідкалася господиня. Сестри переглянулися, винувато окинули поглядами свої вузли і валізи, де теж, мабуть, сіль не водилася. «Може, я збігаю до сусіда?» – кивнув Володимир Марині на двері. «До директора видавництва. Там усе наше багатство, вся продовольча база». Марина зрозуміла і всміхнулася. «Багатство та база – то їхня картопля, що має живити родину аж до нового врожаю». «Нічого, до ранку якось обійдемося», – поклала свою теплу долоню на жилаву руку чоловіка. Хазяйка вдячно зиркнула на синю оку. «Ну от і добре». Хотіла вже йти до себе, та Семен Семенович зупинив її. «Як? І не вип'ємо з нами за зустріч, за знайомство, за воз'єднання оцих бузовільно закоханих?» Марина потихеньку, намагаючись, аби цього не помітила Катерина, легенько потиснула гарячою долонею шершаву Володину руку. Господиня, таранкувата, засмаглявлена пекучим степовим сонцем і енергійними вітрами, шанобливо присіла до столу, вдячно взяла чарку з Семенових рук. Овсянко вміло бахнув долоною по денці пляшки, і на радість малого Миколки, що спостерігав за рухами дивакуватого дяді, корок чудернацький вилетів із зеленої пляшки і смішно вдарився об стінку. «Найперше за щастя бузовільно закоханих!» Катерина хіхікнула і закрила рота долонею, аби не розреготатися. Марина нахмурилась, осудливо повела на неї очима. «Ну, мені пора», – сказав таке Семен Холостяк і пожалкував, бо думка інша нашіптувала у вухо. «Спам'ятайся, Семене, спом'янися, охолонь!» Одначе вже взявся за кляту шапку. Якби шапки не торкався, можна було б знову сісти на своє місце, поруч з Реготухою, але шапка вже в руці. «Семене Семеновичу», Володя хотів було зупинити Овсянка, та дарма. Колега образився. Квапливо і невельми шанобливо відкланявся. «Не треба проводжати». У кухонці зацарювала тиша. Чемна господиня показала на подушки й ковдри, як і що стелити Катерині з дитиною, а своєму пожильцеві ще раз натякнула: «А ви, сподіваюсь, не замерзнете». Зустріч було зіпсовано. Володя мовчки і без найменшого смаку жував варену картоплю без солі. Марина сказала тихо: «Наші батько з матір'ю мали вроджену вихованість, були шляхетними у найвищому розумінні цього слова. Значить, не передалась мені у спадщину виключна шляхетність наших дорогеньких батьків». З вибриком стинула худорлявими плечима Катерина, вкладаючи спати Миколку, немов її образили, а не вона так повелася з Овсянком. «Ти, сестро, дуже весела, як для свого становища», у міру строго, в міру тактовно вимовила на те старша сестра. Катерина вмить накостричилась. «Може, вже підемо в наш холодильник?» Марина піддалась не так його словам, як ніжному рухові. Швиденько схопила найпотрібніші речі і, сухо кинувши сестрі на добраніч, пішла за Володею. Швидкоплинно минуть, пролетять, ракетою промчать роки, а та перша їхня ніч завжди світитиметься ранковою зорею. Усяке траплятиметься в морі житейськім. Осяватиме тепле сонце, остуджуватимуть рясні холодні дощі, шмагатиме гострий дошкульний вітер. Темні хмари низько нависатимуть
над їхньою щасною і щербатою водночас долею, несподівані урагани намагатимуться вивітрити останнє тепло в душі, але завше, коли заясниться в пам'яті спогад про ту ніч, відтаватиме крига, розтоплюватимуться до млості, до забуття їхні серця. Не встигла Марина оглянутися в тій великій світлиці, як Володя вимкнув світло, миттю роздягнувшись, гулькнув під пухову ковдру і ввімкнув нічник. «Володька, це нечесно. Сам роздягався поночі, а як сусіди, погаси». Володя неголосно засміявся. «Ти чого?» – стрепенулася Марина, і її розкішне волосся розпустилося напрочуд пишно, закривши груди, плечі, сягнувши повних стегон. «Голубенька моя, та місто вже давно спить. Подивися у вікно, як барани позамерзали». А сам милувався небуденною красою, повабом тіла коханої. «Швиденько до мене, а то бурулькою льодовою станеш». «Вимкни», – владно попросила. Володя погасив світло і скоріше відчув, ніж побачив, як сторожко чебиряла до нього та, що приходила в захмелені сни. І коли впала в теплу постіль, коли обвела м'якими гарячими руками його худющу шию, збагнула чоловікову маленьку хитрість. «А я й не второпала спочатку. Це ти раніше бухнув, аби зігріти для мене постіль? А вже ж!» Він цілував її повні гарячі уста, тремтячими руками звільнив від усього. Не помітили, як пухова ковдра сповзла на підлогу, а холодильник розтав. Марина припала до свого жаданого шалено, немов боялася відірватися хоча б на мить від його вуст. «Рідний мій», шептала гаряча й туга, мов натягнута пружина, «коханий мій». Але враз Марина зіщулилася, принишкла, немов чекаючи чогось. Навіть почала несподівано тремтіти. «Чого ти?» – зашептав Володя. «Боюсь». «Дурненька, чого?» «Мені здається, то все сон. Прокинуся, і не буде вже нічого, ані дихання твого. Тебе не буде. І в мені таке бриніло про тебе, але ж куди я подінуся? Не знаю. На якусь віку Семен Семенович натякав. О, віки ти бережися. Нахвалялася, що жоден мужчина не може встояти перед її жіночими чарами. У тім числі й ти? Спитала немов жартома, але лежала зібрана, пружна, насторожена. «Поки що Бог милував. Поки що. Гарна в мене перспектива. Та ти, виходить, з ревнивих? Я диявольськи ревнуватиму тебе до всіх жінок світу, до твоїх колег, героїв твоїх нарисів, бібліотекарок, секретарок, друкарок, кур'єрок. Мабуть, важко житиметься нам. Мабуть. А ти не подумала про те, що моя повсякденна робота неможлива без спілкування з людьми, в тому числі з доярками, артистками, вчительками, секретарками, друкарками? Я про все думала. І який же висновок? Я кохатиму тебе так, що ти не захочеш навіть поглянути на іншу жінку. Чого ж мовчиш? Колись ти запитувала, чи не забув я, що таке гіпербола. Не треба перебільшувати. Ми звичайні земні люди, і житимемо, як усі на землі. Марина замовкла, вивільнила м'які руки з-під його жилової шиї, підняла пухову ковдру з підлоги, вкрила Володю. Потім загорнулася в ковдру окремо і сторожко принишкла. Володя не порушував тієї мовчанки, красномовнішої за будь-які мудрі чи пристрасні слова.